Робота у житті кожної людини займає особливе місце. Адже робота – це не лише заробітна плата, можливість спілкуватися з колегами, а й самореалізація, причетність до важливої справи та відчуття потрібності іншим. Коло професій щороку збільшується, але, на жаль, вони підходять не для всіх. Люди з інвалідністю внаслідок проблем зі здоров'ям можуть освоїти не всі професії, та не кожна вакансія для них підходить. Врахувавши усі нюанси, людям з обмеженими фізичними можливостями пропонується безкоштовне навчання, аби отримати професію, котра затребувана на ринку праці. Управління праці та соціального захисту населення здійснює направлення на навчання та професійну реабілітацію осіб з обмеженими фізичними можливостями до Всеукраїнського центру професійної реабілітації інвалідів. Цей центр знаходиться у селі Лютіж Київської області, а також до інших подібних центрів, які знаходяться у Вінниці, Чернівцях, Львові, Луганську та Євпаторії. Центри здійснюють професійну реабілітацію дітей-інвалідів від 16 років та інвалідів, які не досягли пенсійного віку. Для людей з інвалідністю пропонуються такі спеціальності: оператор комп'ютерного набору, оператор комп'ютерної верстки, секретар керівника, соціальний робітник, молодша медична сестра з догляду за хворими, касир торговельного залу, швачка, вишивальник, перукар, манікюрник, черговий по поверху готелю чи пансіонату, автослюсар, радіомеханік з обслуговування та ремонту радіотелевізійної апаратури, взуттєвик з ремонту взуття, бджоляр, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, виробник художніх виробів з лози, художній розпис по дереву, виробник художніх виробів з кераміки, оператор котельні та інші. Проживання, харчування, заходи професійної реабілітації та навчання, соціально-психологічного та медичного супроводу здійснюються для інвалідів безплатно за рахунок коштів державного бюджету. Іногородні забезпечуються гуртожитком. За більш детальну інформацію звертайтеся до Управління праці та соціального захисту населення за адресою вулиця Шевченка, 109, або за телефоном 4 16 72.